Інцидент, у якому постраждав патрульний поліцейський, трапився після обіду 25 липня. Патрульний екіпаж виїхав на виклик, в якому було повідомлено про бійку на площі Кирила і Мефодія в Ужгороді. Приїхавши на місце події, патрульні не змогли заспокоїти одного із учасників бійки, який поводився агресивно та згодом напав на поліцейських. Приїхавши на виклик, вони побачили двох чоловіків, один з яких провокував іншу сторону на конфлікт. Власне, в той час, як патрульні намагалися з'ясувати всі обставини події, заспокоїти одного з чоловіків, інший вирішив здійснити напад на патрульного і завдав йому удар в обличчя. Як наслідок, один із патрульних отримав тілесні ушкодження від удару в обличчя. Врешті колеги оперативно відреагували та затримали чоловіка, після чого викликали карету швидкої та слідчих, які в подальшому зайнялися нападником. Туди виїхали вже наші поліцейські, які затримали цього чоловіка. За статтею 208 КПК України він зараз знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 345. Це є напад, побиття поліцейського. Таке правопорушення карається до 5 років позбавлення волі. За попереднім діагнозом лікарів, в одного із патрульних виявлена підозра на закриту черепно-мозкову травму. При затриманні постраждав і інший поліцейський, у якого забій правої та лівої гомілки.